На Дніпропетровщині вшанували пам'ять загиблих героїв історичної битви під Крутами. До пам'ятника молодого Шевченка поклали квіти. Пурпурні троянди на чистому покривалі снігу, що щойно випав, як плями крові героїв, які віддали своє життя за незалежність України. 105 років тому, 29 січня, юнаки-добровольці зупинили багатотисячний наступ більшовиків на Київ. Історичний бій відбувся між військовими підрозділами Української Народної Республіки та більшовицькою армією. Крутян декілька сотень, противників – вдесятеро більше. У юних добровольців – лише 16 кулеметів, гармата, гвинтівки. У наступаючих – бронепотяги та артилерія. Але молоді відчайдухи на кілька днів змогли зупинити наступ численних ворожих сил. Багато з них – ціною власного життя. Вони зупинили совєти, так звані, да, це радянську армію, яка не змогла вчасно прибути на допомогу, да, та це дало згоду керівництву держави утворити УНР, да, Українську Народну Республіку. І саме цей подвиг показує, що Україна завжди боролась за свою незалежність, за свою гідність і самостійність в світовому середовищі. І це дуже символічно показує те, що відбувається сьогодні на фронті, да, коли наші оборонці боронять нашу державу саме від того ж ворога, якого боронили ці наші герої, полеглі студенти.